В ефірі програма «Тема дня» на Суспільному, в студії Георгій Спаситокольський. Ввечері 7 жовтня співробітники російської ФСБ в пункті пропуску Армянськ на адмінкордоні з окупованим Кримом більше години отримували кримсько-татарського правозахисника, активіста національного руху кримських татар Абдурашита Джепарова. Сталося це під час спроби активіста виїхати з окупованого Криму. Подробиці вчорашніх подій, причини таких дій і, зрештою, цілі окупантів ми дізнаємось у учасника цих подій Абдурашита Джепарова. Вітаю вас. Дуже добре, що закінчилось, там трошки більше години вас помарнували. Тим не менш, це вперше вас затримували на адмінкордоні з Кримом співробітники ФСБ? Нет, это был не первый раз. Я проходил такие процедуры, вернее, со мной проделывались такие процедуры с момента присутствия России в Крыму. И это было почти постоянно до 8 сентября 2017 года. Потом какая-то была пауза, я думал, что вроде бы теперь проблем не будет, какие-то послабления. А вот с февраля этого же года, то есть 2 года было так более-менее, а с февраля этого года я приезжаю в Киев, ну, по-разному, скажем, бывает раз в месяц, бывает там 2 месяца раз. Вот это, по-моему, сейчас у меня 6-й заезд в этом году. И в феврале этого года опять началось. Началось, и где-то чувствуется системность. Они придерживают. Потом документ у меня забирает какой-то военнослужащий, ведут куда-то, и они говорят, куда ведут, насколько и зачем. Потом доводят до какого-то вагончика, там их много, как бутики стоят, там, видимо, уже конвейер такой, и заводят в кабинет, и вот ждешь чего-то. На вопросы не отвечают. Сколько ждать, что это будет, в каком я статусе. Ответов нет. Потом заходит офицер, и начинается опрос. А представился цей офицер? Кто? Офицер не представляется. На вопрос, кто вы, он не отвечает. Ну, просто вот мы видим, что у него работник ФСБ. Не отвечает. И, в общем-то, делается так, что ответов нельзя услышать ни один вопрос. Надолго ли, какая перспектива этих, вот, скажем, вот так. Дальше опрашивают, но надо понимать, что когда проходишь границу, там ждет то ли поезд, то ли автобус, и мы все в цейтноте, потому что мы связаны там с дальнейшим продвижением нашим, и они это понимают, тем более наблюдают, как посмотришь на часы, и нарочно как бы тянут время, чтобы вот как-то принудить вести себя смирно. Оказывается, там человек лишается связи, он просто становится никем. Дверь замкнута, и, скажем, вот так. І статус теж незрозумілий. Чи затриманий, чи що, на якій підставі? Отвечают или как-то, скажем, вообще не отвечают, а отвечают, как-то пытаются так, чтобы, ну, ответ ни о чем не говорил. О статусе пытаемся, скажем, выяснять, а какой сейчас у меня статус, ну, никак. Да, вот мы типа поговорим, все от вас зависит. Хорошо, если от меня зависит, я могу уйти, нет, надо посидеть. Вопросы самые такие, в общем-то, странные, не странные, ну, это на ФСБшне. Вот, где родился. Ну, наприклад, як от, про що розпитували? Я скажу сначала о чем. Вот, скажем, серия таких вот удержаний, там вот в этом месте, скажем, с начала этого года, и можно прочувствовать, что все это последовательно. Скажем, не звучат те вопросы, которые звучали, то есть не случайно, скажем, там опрашивают. На вопрос, а долго я буду или как это будет, они говорят, это не наша инициатива, инициатива сверху. Поэтому, как у них будет исчерпан вопрос, то значит отпускаем. Теперь по вопросам. Ну, сверху имеется в виду главк, как минимум Симферополя, главк ФСБ. Дальше вопросы. Ну, вопросы разные. Где родился, хотя там в документах все есть. Где учился, какая школа, номер школы. Потом, скажем, где служил, номер части. И не номер части, скажем, хотя бы территория. Потом имя родителей. Их фамилии, мать, скажем, по девичеству, ну, все что угодно, и вот так. Где получал образование, какое образование, ну, потом, скажем, вот давно не работаем, а источники доходов, на что живем. Вот, потом вопрос о том, как я отношусь вот вчера, как я отношусь к событиям в Украине, на Майдане и, скажем, вот Донбасс. Вот так. То есть мое, не знаю, там, понимание конъюнктуры, мировоззрение, это все тоже как бы входит, вот их вот, они хотят это все знать. Вот, где-то вот так. Потом, почему я еду один? Я говорю, а хотите составить компанию?
поедем вместе. Нет, я даже при желании не могу. А зачем вопрос? Вот тут вы женаты, а вот едете один. Ну, а где написано, что я должен ездить, скажем, членами семьи? То есть вот такие вот вещи. Хотя я поправил, что я не один, там у меня за ограждением стоит коллега, ждет, он, Ну, якраз ваш колега да, і такий підняв алярм да. з Он приводу. же юрист, мой коллега, он же еще адвокат. Как раз, кстати, он и озвучил этот раз. Я раньше не озвучил, как-то думал, ну, мало ли, может быть, последний раз, да не буду. А он озвучил, и потом все пошло. Ну, и чувствуется, когда вот они тоже, видимо, мониторят, и это влияет на, в общем-то... А розголос тут неприємний їм. Так? Краще зробити все тишком-нишком, пропала людина і прекрасно. И что бы я еще сказал, ну, хорошо, скажем, в моем случае как-то было кому озвучить. Был рядом адвокат, если вдруг что, но не может каждый передвигаться с адвокатом. Не у каждого есть возможность быть узнанным, скажем, и быть вот, озвученным. Скажем, а там, как я сказал, ряд вагончиков, там не меньше 2 десятков, вот, и как бутики на рынке, и, видимо, они все работают, иначе зачем им там стоять? Представим себе, сколько там людей проходит через эти кабинеты, через этих офицеров, эти глупые вопросы. Это как бы форма, ну, понятно, и запугать, придавить волю, и так далее, завербовать. Вот спрашивают, цель поездки, там, зачем еду и с кем встречаюсь, а дальше встречаюсь ли я с какими-то чиновниками или, скажем, с офицерами здешних украинских служб. Вот так. Ну, і що ви сказали? Сказали, да, їду зараз. Я сказал, всякое бывает, это моя работа, и, в общем-то, все, что нужно, я это делаю. Вот. Ну, где-то вот так. Добре, а мета цього? Щоб ви перестали їздити, щоб ви виїхали і не заїжджали назад? Чи здійснити такий пресинг, щоб відбити у вас бажання займатися правозахисною діяльністю? Для чого це? Тим більше, що це системно відбувається. Думаю, немного запоздали они насчет отбить желание или охоту, но я думаю, что, скажу вам, непростая процедура. И, конечно же, не очень-то хочется это все проходить, потому что, планы на жизнь, там что-то еще, нужно там работу делать. Ну, хорошо, скажем, люди, которые прошли и понимают, что в любом случае нужно это пройти, потому что, допустим, это издержки нашей работы. Ну, а когда просто, скажем, обыватель, он, скажем, едет, у него планы, может быть, когда-никогда выехал или хочет выехать за пределы Крыма, и тут у него на второе такое желание отпадет, потому что это сложная процедура. И ладно, скажем, каким-то вещам мы готовы, там даже такой антураж, скажем, сидишь в этом этой комнате, рядом там на вешалке висит резиновая дубинка. Вот. Ну, кто знает, как она будет работать, скажем, если не совсем готов человек принимать какие-то вещи. І очевидно, що адвоката запросить теж, а телефон у вас забрали. Там телефон нет. Телефон не забрали. Вот он был при мне. Вещи при мне. Ну, там просто вопросы. Вот. Ну, настаивают на отпечатках пальцев тоже. Такое бывает. Когда не хочешь... І брали відбитки пальців у вас? Не последний раз, не вчера, а где-то раза 3 назад настаивали, чтобы я отдал отпечатки пальцев. Я отказался. Те говорят, напишите. Я говорю, это не моя затея, поэтому я писать не стану. А на камеру, пожалуйста, что угодно на камеру. Там, тобто вас ще й на камеру знімали? І на камеру вас знімали, да? Вот так. Поэтому там всякий раз разное. Но все как-то последовательно, и где-то такое впечатление, что вот такое формируется как бы досье. Там с детства, как оно было, и вот по сьогоднішній день. Скажіть, а ви звертались в прокуратуру Автономної Республіки Крим, яка достатньо часто фіксує такі випадки, здебільшого випадки затримань, незаконного позбавлення волі на території Криму? Тому що речниця прокуратури Автономної Республіки Крим Катерина Діденко нам повідомила, що відомство не порушувало провадження за фактом вашого затримання. За її словами, для цього немає підстав, оскільки на окупаційну владу теж поширюється коло обов'язків із забезпечення громадського порядку. Де цікаве формулювання. З одного боку, за міжнародними конвенціями про окуповану територію, то окупант, Росія в даному випадку, вона є таке поняття ефективного контролю території. З іншого боку, трошки дивне, звичайно, таке формулювання від української прокуратури. Я пока правоохранительные органы здесь в Украине не обращался с этим. У меня на днях
будет встреча с адвокатом, с которым я здесь работаю давно и, в общем-то, сложились хорошие рабочие отношения. И буду консультироваться, как быть в этом случае, нужно ли обращаться к нашим украинским правоохранительным органам. Если такая, скажем, это будет раціонально, то, наверное, это буду делать. У нас пропоную долучити до нашої розмови голову Меджлісу кримськотатарського народу Рифата Чубарова. Вітаю вас. Добрий вечір. Ми зараз обговорюємо питання таких випадків, системних затримань на адмінкордоні з Кримом співробітниками ФСБ. Ну, коли там для проведення якихось тривалих розмов, але є і випадки, як з Едемом Бекіровим, коли таке затримання переросло в кримінальну справу. І питання, чи варто звертатись до українських правоохоронних органів в таких випадках, до прокуратури Автономної Республіки Крим, хоча от затримання потримали більше години і відпустили, але все одно, чи треба фіксувати такі випадки? Ну, дивіться, я скажу те, що ми намагаємося на будь-які порушення прав людини з боку російських окупантів, де би вони не відбувалися, починаючи від незаконно встановлених кордонів на межі адміністративної лінії між материком і Кримом і завершуючи, власне, на території півострова, ми намагаємося реагувати медійно. Ми, як правило, це не буває такого, щоб нам про що стало відомо, і ми жодним чином не зреагували медійно. І ми з цього виходимо, і ми декілька разів це обговорювали з правоохоронними органами України, що вони відслідковують уже медійні реагування для того, щоб вирішувати в межах своїх компетенцій щодо порушення справ по факту порушення прав людини, прав громадянина України. І в даному випадку те, що сталося вчора вночі з правозахисником кримськотатарським Абдурашитом Джепаровим, ми одразу, як це нам стало відомо від людей, він ще був, скажімо так, на бесіді, в дужках з співробітниками ФСБ, а ми вже повсюду розповсюдили цю інформацію. Слава Богу, вчора це через годину все розв'язалося, але хочу сказати, я тут почув трошечки реакцію прокуратури, здається, там Речниця, саме так. Якщо це так, то це абсолютно невірна, неправильна реакція. Ви знаєте, не зовсім правильна реакція прокуратури чекати медійного повідомлення, а потім думати, чи вживати якихось заходів. Дивіться, вони можуть не знати, бо тут же головне, що відбувається, як тільки якийсь випадок такий виявляється, його треба, або люди, які потрапили в цю ситуацію, вони мають написати заяву, або це має стати якимсь явищем таким суспільним. І ми не завжди можемо за інших людей писати заяву. І тому ми робимо це як явище таке, беззаконня. Це перше. По-друге, коли відбуваються такі затримання, хоча б і не такі тривалі, але тут треба виходити з того, що вчора відбулося. На незаконно встановленому кордоні, незаконно з'явлені на українській території іноземці люди, збройні, затримали громадянина України незаконно, щось від нього незаконно вимагали, і говорити, що вони тут не бачать, чи поки що не побачили факту порушення діючого законодавства України, з моєї точки зору, це абсолютно просто безглуздо.
От я згадую часи холодної війни. Ну, власне, зараз така певна холодна війна з деякими гарячими моментами між Україною і Росією відбувається. І якщо б, наприклад, на території там іншої держави затримали б там радянського громадянина або навпаки на радянській території іноземного громадянина, одразу б відреагували посольства, консульства, офіційні установи цієї країни. А як має реагувати офіційна Україна? Можливо, якось більш жорстко, більш рішуче на такі факти? Ні, ну тут справа в тому, що це все відбулося на окупованій українській території, де ми не маємо можливості практичного такого реагування. І тому тут це треба фіксувати, це треба робити таким одним із аргументів на різних майданчиках, на міжнародних і таке інше. Але головне це фіксувати і як порушення законодавства України з відповідними прізвищами, посадами тих, хто порушив це законодавство, і розглядати цю кримінальну справу, сподіваючись на те, що прийде час, коли порушники закону для нас будуть доступними. З приводу міжнародних майданчиків зараз на різних рівнях просувається, педалюється формула Штайнмаєра, в якій, звичайно, про Крим нічого немає зрозуміло. А такі тенденції на міжнародних майданчиках, як ви оцінюєте і до чого вони ведуть? Ну, тенденції дуже складні, якщо так говорити загальними словами. Від того, наскільки міжнародна спільнота готова розглядати питання територіальної цілісності української держави, не поділяючи питання Донбасу і питання Криму, багато в чому залежить, власне, від української держави. І тому нам, тобто Україні, державі, потрібно більш бути чіткими в формулюванні власного завдання, і від всіх тих різних формул Штайнмаєра, інших, мало ще якісь можуть з'явитися формули, має бути, власне, єдина українська формула, і вона має звучати таким чином, як відновлення територіальної цілісності української держави в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Це мінімум того, що ми маємо для себе сформулювати як завдання. Це наше просто природне право, безумовне право української держави захищати свою територіальну цілісність і вимагати цього і від своїх партнерів, і від всіх держав-членів Організації Об'єднаних Націй. Нам не треба піддаватися на якісь різні лукаві формули, які ведуть до того, що, мовляв, в першу чергу давайте вирішимо з Донбасом, а потім в далекій перспективі будемо вирішувати з Кримом. Ну, власне, до речі, сам Штайнмаєр недавно знову прокоментував цю свою формулу. Він сказав, що якщо немає в великих питаннях якогось компромісу між Україною і Росією, хоча Росія каже, що на Донбасі нас нема, то ця формула передбачає, що роздробити ці питання на багато дрібних, і от в дрібних питаннях робити поступки. Тобто, ну, зрозуміло, що про Крим там ніякий йти не може мова, да і не тільки про це, навіть під великим питанням відновлення ефективного контролю Україною над своїм кордоном на Сході. Я можу зрозуміти Штайнмаєра, він сьогодні є президентом Федеративної Республіки Німеччина. Я можу зрозуміти і інших, і президента Франції Макрона. Вони готові нам пропонувати будь-що, яке б з їхнього точки зору привело б до відповідної такої стабілізації, як мінімум, існуючого стану речей, щоб їм можна було вести різноманітні взаємозв'язки з Російською Федерацією, починаючи від економічних зв'язків і завершуючи різними політичними діалогами задля
виконання власних завдань, які турбують їхні країни. І тут тому я кажу, головне це наша позиція. Ми не маємо, чи ми не можемо давати нашим партнерам можливості, щоб вони завдяки нашим інтересам українським вирішували свої питання. Тому я ще раз хочу повторити, наша формула має бути абсолютно така, знаєте, така, яка не може бути оспорена, оскаржена. Ми говоримо про мінімум, які є суттю кожної державності, кожної держави. Ми говоримо про нашу територіальну цілісність і наш суверенітет. І тому ж Штайнмаєру, і Макрону, і всім іншим ми маємо просто в обличчя говорити про те, що те, що вони пропонують, це просто руйнує світову конструкцію міжнародного устрою, яка створювалася на протязі багатьох років після Другої світової війни. І вони є порушниками, руйнівниками цієї системи. Ми маємо бути більш наполегливими. Я не хочу сказати, що ми маємо від всіх закритися, відвернутися і сподіватися лише на власні сили. Нас їх поки що недостатньо, щоб воювати з Росією, але бути більш жорсткими на своїх правах ми маємо це забезпечувати. Дякую, Рефат Ага. Повернемось до ситуації з правозахисниками, громадськими активістами в Криму. Коли вас вчора затримали, зразу згадалась історія 2014 року. Це зникнення вашого сина і племінника, які і сьогодні, і до сьогодні, з 2014 року, їхня доля невідома. Да, о них ничего не известно, живы они или нет, мы не знаем, родители и никто. Вот. Как будто бы велось следствие, но на самом деле следствия никакого не было, это были просто как бы обман. Нас делали вид, что как будто бы следствие идет, но его и не было. Мы не верим в то, что оно на самом деле было, потому что, скажем, по примеру моих детей, их утащили российские спецслужбы. Чего искать? Понятно, кто примерно утащил, даже на какой машине. Эта машина больше похожа на машину Центра противодействия экстремизму, поэтому тут элементарно, но, видимо, так надо было государству. Вот. И России. Теперь сделали вид, да, мы обращались, там следствие, но это были иллюзии, не было следствия. Потому что нельзя было это не найти и, в общем-то, не закончить это дело положительно. Вот так. Поэтому все похищенные и пропавшие, как бы, у каждого отдельно свои свойства, но при этом ни один из них не найден и, в общем-то, вот так вот. Поэтому это, видимо, тоже входит в какой-то мере в политику государства. В політику держави ще входить кнут і пряник. Да? Я Кнутом же, да. залякують, б'ють, викрадають, затримують, пресують, а є і пряник. Да. Підеш на співпрацю і будеш там, наприклад, депутатом і так далі. Яка ситуація зараз? Скільки кримських татар вирішили все-таки взяти цей російський пряник? Тяжело как бы манипулировать цифрами, но думаю, что год от года, к сожалению, хоть понемногу, но эта цифра растет. Це нормальна ситуація. Люди просто хочуть жити, нормально жити, щоб їх не чіпали, щоб не приходили до них з обшуками, щоб не тягав їх центр по боротьбі з екстремізмом за якісь пости в Фейсбуці і так далі. Це нормально для людей. Понятно, что сотни уголовных дел, похищения, процедуры, которые проходим на границе, все к этому идет, чтобы, скажем, как-то покорить, смирить, и чтобы население было послушное и безропотное. Вот. Но все-таки в Крыму чувствуется сопротивление. Вот, скажем, мы правозащитники. Конечно, было бы легко, если существовала бы, и, вернее, сохранена была бы, или, скажем, просто была бы система Меджлиса. Потому что мы знаем, что мы можем выехать в любое село, город, район, не знаю куда еще, и мы там знаем, что есть активисты, члены Меджлиса, они нам помогают разобраться в тех ситуациях, которые там возникают. Потому как Поклонская своим решением, а дальше суд, в общем-то, запретили деятельность Меджлиса в Крыму, работа осложнилась.
Работа осложнилась, потому что, ну, структура как бы запрещена, хотя люди есть. Те же люди, которые были в Меджлисе, они там называются по-другому, но мы понимаем, что это члены Меджлиса. И в любом случае мы их отождествляем с Меджлисом. Поэтому как бы думаю, что... Ну, у бандерівців колись було таке гасло «свій до свого, по своє». Да, поэтому мы их так или иначе называем там членами Меджлиса, и, наверное, так и будет. Вот. И, в общем-то, есть такие сложности. В то же время, я же говорю, развернутая система, она как бы была немного подразрушена. От в Україні є категорія людей, уставших від війни. Ну, вони переважно на війні не були, її не бачили, але от вони вже втомились від того, що показують по телевізору. Давайте мір, дружбу, балалайку. А серед кримських татар це теж цей тихий супротив, він досить виснажливий. Багато втомлених, багато татар втомились. Ну, скажем, один из них, наверное, я сам тоже. Конечно, утомило все это, ожидание детей, скажем, там, не знаешь, как пройдешь границу, еще не факт, что назад хорошо пройдем, то же самое, потому что, когда выходишь и думаешь, вроде бы все вопросы исчерпаны, а назад то же самое. Поэтому у каждого свое, скажем, утомились люди, там, скажем, вот элементарно. Вот на протяжении, скажем, последних лет люди уже как-то могли себе позволить делать документы там, на имущество, на, не знаю, на дома, на участки и прочее земельные, на все остальное, что у них есть. А потом с приходом нового государства все поменялось. Это все как бы вот не работает, теперь нужно по новой. То есть утомило во всех случаях. И в быту, и, в общем-то, теперь вот только-только пошло, скажем, открытие школ и образование на родном языке. Теперь это почти невозможно. Закон, он как будто бы есть, но он как бы фейковый такой получается. А когда родители обращаются к администрациям школ, директора, как договорились, делать все, чтобы этого не было, не допустить образования на родном языке. Раз они все договорились, понятно, это так не бывает, стало быть, идет установка. Установка от государства, что вот они так должны делать. И так во всех отраслях, во всех направлениях. Ну, тим не менш, будь-яка дія породжує певну протидію. Хоч хтось і стомився, але тим не менш, чи є інший вибір, ніж боротися за свої права. Как я и сказал, Вибір є, але... наряду с тем, что чувствуется утомленность, это есть, но, поверьте, скажем, вдруг проходит новость о том, что объявлены какие-то еще санкции, или, скажем, готовятся санкции, и вот только выходишь к людям, там, не знаю, на рынке, неважно где, и все говорят, слышали, опять будут санкции, и ликуют. Население, в общем-то, крымцы, нормальное население Крыма ликует, потому что тут опять санкции, то есть все в ожидании, что вот, чем хуже для России, и все понимают, что, возможно, какая-то хорошая перспектива будет у нас. Дякую. Ну що ж, перспектива – це важливо. Дякую за участь в нашій програмі. Це була програма «Тема дня» на ЮА Крим. Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці. Бережіть себе. На все добре.